Шановні колеги, шановні українці, теракт, вчинений Росією на Каховський ГЕС, один із найбільших злочинів у сучасній історії людства. Нам це доведеться повною мірою осягнути наслідки цього лиха. Ситуація складна і потребує від нас багатьох кроків у різних напрямках. Потрібна координація, співпраця і мобілізація всіх ресурсів. Тому сьогодні уряд України проводить виїзне засідання на Херсонщині. Для нас дуже важливо особисто побачити ситуацію на місці, особливо зараз, коли вода почала спадати, поговорити з громадами та людьми. Тільки так можна осягнути весь комплекс проблем і ухвалити дійсно ефективні управлінські рішення. Наразі в області працюють 13 евакуаційних пунктів, 12 з яких в обласному центрі. Рятувальники на Херсонщині евакуювали вже 2,7 тисяч людей, з яких понад 300 дітей. Загалом із зони підтоплення врятовано понад 3700 людей. Сьогодні в зоні лиха ще залишаються 39 підтоплених населених пунктів. Одразу хочу подякувати усім, хто зараз допомагає Херсонщині. ДСНС, поліцейським, волонтерам, благодійникам, нашим міжнародним партнерам, які активно включились в процес. 16 європейських країн та Єврокомісія запропонували свою підтримку. Активований механізм кризового реагування НАТО, допомагають світова продовольча програма, фонд народонаселення ООН, Міжнародна організація з міграції та багато інших наших партнерів. Цінуємо, дякуємо за цю солідарність та небайдужість. На останній селекторній нараді щодо ліквідації наслідків теракту на Каховський ГЕС доручив оперативно створити реєстр постраждалих громад. Це буде відправна точка для виплати людям допомоги. Керівником робіт з ліквідації наслідків вже затверджено цей перелік. Загалом майже 200 населених пунктів з населенням 1,4 мільйона людей увійшли до цього реєстру. Це громади Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської областей. Також на виконання доручення президента Володимира Зеленського розробили механізм компенсації за пошкоджені та зруйновані будинки. Компенсаційний механізм буде аналогічний до програми «Є-відновлення». Але враховуючи ситуацію в регіоні, подання заявки буде відбуватись через органи місцевого самоврядування. Людина обиратиме один з двох варіантів – або придбати собі інше житло, або взяти гроші на самостійний ремонт чи відбудову власного будинку. Для здійснення цих виплат з фонду ліквідації наслідків збройної агресії прямо зараз виділяємо понад 980 мільйонів гривень. Також кадрово посилюємо Херсонщину фахівцями для проведення технічних обстежень постраждалого житла. 10 регіонів України спрямують до зони лиха по 15 своїх спеціалістів. Чим швидше ми зафіксуємо всі пошкодження, тим швидше люди отримують компенсації. Тому закликаю громади не зволікати з формуванням відповідних комісій. Крім компенсацій у майбутньому, тисячі людей потребують допомоги тут і зараз. Сьогодні ми виділяємо 560 мільйонів гривень для виплати одноразової державної допомоги постраждалим від повені у розмірі 5 тисяч гривень для одної особи. Також даємо доручення Міністерству соціальної політики, Міністерству з питань реінтеграції, Міністерству економіки якнайшвидше розробити проєкт рішення про порядок використання цих коштів для того, щоб вже в тижневий термін ми розпочали такі виплати. Одночасно проводимо перемовини з міжнародними гуманітарними організаціями щодо здійснення ними аналогічних виплат. Також перед цим засіданням ми вже відвідали село Посад Покровське, один із 6 населених пунктів, де відбувається комплексне відновлення за принципом «Build Back Better». Зараз розглядаємо можливість побудови житла для українців, які втратили свої оселі через підрив росіянами Каховської ГЕС в межах міста Херсон для херсонців та у населених пунктах області. Ми маємо оперативно продовжувати відновлення не лише в зоні повені, але й в інших регіонах. Тому сьогодні спрямовуємо 6,6 мільярда гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на реалізацію понад 150 проєктів у 8 областях України. Це ремонти і будівництво шкіл, дитячих садочків, лікарень, житлових будинків, будівництво та реконструкції водогонів і каналізації, тепломереж, буріння артезіанських свердловин. Таким чином, даємо потужний імпульс швидкому відновленню в усіх постраждалих від війни регіонах.
Окремою постановою уряд спрямує ще 4,4 мільярда гривень у вигляді субвенції місцевим бюджетам на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію об'єктів соціальної, культурної, житлово-комунальної сфери. З них майже 460 мільйонів гривень для Херсонщини, понад 190 мільйонів гривень для Миколаївщини. Мобілізуємо усі зусилля для відбудови, допомагаємо тим, хто цього потребує. Дякую за увагу, слава Україні! Героям слава!